поправку. Мы приняли закон, в котором субъективное осуждение сотрудника Национального банка является нормой для любого банка. Окей, хорошо, мы все это приняли, как требовали международные партнеры. Маніпуляція. У так званому антиколомойському банківському законі не можна оскаржити оцінку від експертів Нацбанку чи міжнародних аудиторів щодо стану банків, а не будь-які суб'єктивні судження працівників. А суди і надалі розглядатимуть скарги щодо націоналізації банків. Якщо в меморандумі МВФ написано оптимізація системи лікарень, оптимізація, ми розуміємо, синонім скорочення. Маніпуляція. У меморандумі не йдеться про оптимізацію системи лікарень. Йдеться про продовження медреформи. А от у рамках медреформи місцева влада може, а не зобов'язана, об'єднувати лікарні, якщо їх окремо тримати невигідно. Медреформа – це спершу про зміну фінансування, а не закриття лікарень. У нас, по-моєму, немає чоловіка в країні, кому би нравилась медицинська реформа. Неправда. За даними соціологічних досліджень, майже 21% українців повністю підтримують медреформу. Ще майже 39% підтримують частково.